Досі в Швеції не вщухають розмови про ситуацію в Україні. Кожен ранок шведів розпочинається з новин про Україну. США, Латвія, Норвегія, Данія закликали своїх громадян покинути Україну. Авіакомпанія КЛМ скасувала всі рейси в Україну. До кордону підведено артилерійську броню та десантників. 130 тисяч російських солдатів оточили країну і готові до вторгнення. Що кажуть у Швеції про політичну ситуацію в Україні? Сьогодні я зустрічаюсь з шведським політологом і ми обговорюємо можливі сценарії розвитку подій в Україні. Вітання усім глядачам. Мене звати Анна Бєрман, це програма «Мозок на прокат». Сьогодні я зустрічаюсь з Оскаром. Він політолог і ми обговорюємо ситуацію в Україні. Привіт, Оскар. Розкажи про твій інтерес до України. Мене звати Оскар Ерн. Я політолог і я вивчав в Стокгольмському університеті політику і державну безпеку. Опиши твоє бачення політичної ситуації в Україні. Ситуація, за якою ми зараз спостерігаємо, це понад 130 тисяч російських солдатів на кордоні з Україною. Ризик ескалації з боку Росії. Росія чітко заявляє про те, що Україна для них важлива стратегічна територія. В 2008 році ми спостерігали за збройним конфліктом між Росією та Грузією. У 2014 році бачимо анексію Криму. І те, що відбувається зараз, це продовження цього конфлікту. Тому те, що з Заходу ми сьогодні бачимо, це 130 тисяч солдатів, які зібрались біля українського кордону не для того, щоб пити чай. Вони стверджують, що це в навчальних цілях. Так, вони підійшли ближче до кордонів. Росія висунула ряд вимог. І одна з їхніх вимог – це те, що Україна ніколи не повинна вступати в НАТО. При такій вимозі конфлікт загострився ще більше, тому що це також зачіпає інтереси Швеції, наприклад, та інших країн, які, можливо, не зараз планують вступити в НАТО, але з Заходу ми вважаємо, що Росія не повинна приймати рішення за Україну чи будь-яку іншу країну стосовно їх вступу в НАТО. Національностатер och om de vill gå med i NATO eller inte. Як виглядають можливі сценарії розвитку подій для України, якщо почнеться військова ескалація Росії проти України? Надіємося все ж таки на дипломатичне вирішення конфлікту. Путін і Сі Цзіньпінь, голова Китайської Народної Республіки, підписали спільну угоду про засудження розширення кордонів НАТО. Чітко зрозуміло, що Китай підтримує Путіна щодо гарантій нерозширення НАТО. Я не думаю, що розпочнеться війна в період Олімпійських ігор у Китаї. Якщо щось і буде, то не зараз, а через декілька тижнів. І тоді питання в тому, що буде. Що буде з Україною? Я не думаю, що буде повномасштабна війна. Щоб не було війни, має бути певний компроміс. Або щоб Путін прибрав свої війська з українських кордонів, або щоб Захід пішов на певні поступки по певним пунктам. Але ця вимога, яку Росія висуває, щоб НАТО не змогли продовжувати свою експансію, члени НАТО на це не погодяться. Fortsatt expansion av NATO, det kommer NATO-medlemmarna inte att gå med på. Тому я думаю, що вся ця історія закінчиться певним компромісом. Але, на жаль, може бути так, що Росія укріпить свої позиції. Маєш на увазі територіально? Ні, я маю на увазі політичні позиції. Політичний вплив на Україну? Росія продовжує тиск на Україну. Ми бачимо загрозливе нарощування військових сил Росії на кордонах України та в Білорусі. Вся ця ситуація показала, що для США протистояти Росії стало не так вже й легко. Росія та Китай продемонстрували узгоджену опозицію до Заходу, критикуючи розширення НАТО. Як результат, через співпрацю Росії та Китаю для США може бути складніше покарати Москву у разі російського вторгнення в Україну.
Україну. Egentligen som det stora militära hotet. Där hade man kunnat tänka sig att man då hade behövt Ryssland på sin sida mot. Як бачимо, відносини Росії і Заходу загострилися ще більше. Har ju blivit försämrade, kraftigt försämrade. Jag tror att väst. Я думаю, що звичайно, що Захід небайдужий до ситуації в Україні, насамперед небайдужий до того, що станеться з українцями в разі війни. В США готові запровадити болючі санкції та обмеження на експорт в разі вторгнення Росії в Україну. Men att det är primärt den här, så att säga, dominoteorin. Jag tror inte att USA är beredd att gå in i krig för Ukraina. Але я не думаю, що США готові до повномасштабної війни з Росією за інтереси України. І тоді питання в тому, яку відповідь дасть Україна на вторгнення Росії. Ти знаєш це краще за мене. Чи буде Україна воювати з Росією? Я маю на увазі, Україна дала відповідь на війну, яка розпочалася 8 років тому, і ми знаємо, що тисячі українських військових загинули. Якщо Україна буде вести війну проти Росії, то питання в тому, скільки часу вони можуть протистояти Росії. І тут складно відповісти, але точно, що Україна звернеться до Заходу і може розраховувати на економічну допомогу, на військове обладнання, навчання, консультації. Економічне understöd eller militärt eller så. Ми розмовляли з тобою про це. Надіємося, віримо у те, що не буде вторгнення в Україну. Чи що ти скажеш? Надіюсь, що не буде. Дуже надіюсь на те, що не буде війни. Зеленський фон Україна з президент. Те, що ми чуємо від Володимира Зеленського, це те, що він закликає Захід бути стриманішими у своїй риториці, у своїх промовах. Тому що коли європейські політики говорять про те, що буде війна, вони нагнітають паніку і таким чином завдають величезного удару українській економіці. Тому що не паніка потрібна зараз в Україні, а навпаки, потрібно заспокоїтися, стабілізувати ситуацію. Варто відмітити, що те, що відбувається зараз, всупереч тому, що Путін хоче зробити, це єднання європейських країн і США у питанні відстоювання інтересів України. Європа стала більш згуртованою у протистоянні Путіну. Навіть незважаючи на те, що ми знаємо, що різні країни переслідують свої інтереси. Якось, наприклад, Німеччина, яка отримує газ від Росії, вони не хочуть бути занадто різкими щодо Росії. Але, на твою думку, повномасштабної війни в Україні не буде. Війна є в Україні, і вторгнення в Україні 8 років тому, коли відбулася анексія Криму. Тому, яким би словом це не називати, але Україна на сьогоднішній день втягнена у війну. Але що стосується подальшої агресії з боку Росії, повномасштабної війни, то я все ж таки схиляюсь до думки, що це буде рішення у формі компромісу. Det kommer sluta i att då Ryssland får visa sina muskler. Так, як я вже і казав, що дійсно Росія може показати свої можливості, свої м'язи, як ми кажемо у Швеції. Але весь цей конфлікт призвів до єдності Європи, в тому числі єдності України з Європою. І в цьому сенсі Путін зазнав політичної поразки. I den bemärkelsen har ju Putin misslyckats med sin operation här. У Sverige då? Як уся ця агресія з боку Росії впливає на Швецію? Шведська оборонна політика ґрунтується на тому, що в нас є можливість вступити в НАТО. Це також те, що ви бачите, люди, які патрулюють по Готланду. У зв'язку з останніми подіями шведська армія у підвищеній бойовій готовності. Геополітично Балтійське море є важливим для Росії. В
Калінінграді є вихід до Балтійського моря, але Росія не може претендувати на частину Швеції, якось, наприклад, в Україні, коли вони вторглися в східну частину України, там, де є російськомовне населення. Україна, наприклад, є російськомовна мінорітет. А саме це і створює ризик, що Росія може втрутитися і розпочати війну, захищаючи так звані інтереси цих людей, які там живуть. Möjligheten att han skulle invadera någon stat i Baltikum, typ Estland eller så. Så att det är väl läget för Sverige ungefär. Ну і те, що Швеція і Фінляндія можуть розраховувати на швидкий вступ до НАТО. Так, насамперед це. Так, Оскар, for an travel interview. Дякую, Оскар. Окей, так, ви прата де ом конфлікт. Дякую глядачам. Окрісланд. Bis jetzt.